Єсть. Друзі, оце судак впаяв дуже-дуже з третього закиду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце щось. Ууу, дивіться, що робиться. О, дядя Толя. Дядя Толя, що ж ти делаєш, чертяка? Ось же прийшло майже довгоочікуване тепло. На вулиці зранку трошки прохолодно, плюс 2, але на день обіцяють вже плюс 10. Сонечко, пташки співають і через декілька днів в нас вже наступає календарна весна. Сьогодні ми з Анатолієм, він вже готується в човні, вибралися пошукати судака. Знов ми намагаємось його знайти в каналі так званому Хуанхе, Київська область. Погода сприяє, головне зараз дочекатися поштовху води. Судачок зараз ще перебуває на глибинних бровках, полює та випасає білу рибу, тому за допомогою ехолота ми зараз пошукаємо ці зграї і саме їх ми будемо сьогодні з вами обловлювати. Щоб не було скучно, трошки от ми причепимо на наш човен. Да, дядь Толь? Тобі повісити на цій, на спінінги колокольчики, щоб тобі було весело. Весело, щоб тобі. Знаєш таке слово весело українською? Сьогодні у нас буде розпаковка, щось приготуємо. Сподіваюсь, навіть сполюємо з вами судачка і покажу дуже прикольний девайс, який я собі придбав, от коли ми виїжджаємо з наметами, коли ми виїжджаємо вже в теплу пору до водички. Класний аксесуар. Подивитись далі. Так, ну що, розпочинаємо. Перш за все, от бачите, акумчик який. 9 кілограмів для ось мого моторчика. Вистачає, друзі, з цим мотором в режимі якорь-мотор, вистачає десь на 4-5 рибалок взагалі без питань. Кому цікаво, пишіть мені в соцмережі, розповім, де я його придбав. Класна річ, 105 ампер-годин, 9 кілограмів. І дуже-дуже набагато його вистачає. Так, зараз ми його підключимо. Я, до речі, тут бачите, зробив ще підключення для ехолота, розетку таку. Ось в мене швидкі порти DC-шні, USB 3.0 для зарядки моїх девайсів. А з цієї сторони прикурювач зробив. І все стає отак от, бачите, в акурат. Чітко в носа, коли я з великим мотором, щоб воно не скакало, я отак от його пристібую за оту петлю. І все в мене, бачите, тут компас, там знаходиться в мене підсак, бачите, отут не заважає. Ну і звісно, якір мотор. Так, як завжди, зі мною це Чірп плюс діпер другого покоління. От, вистачає його теж на декілька рибалок, там раз в 3-4 риболовлі я його заряджаю. Зараз підключимо до смартфона і розпочнемо наші пошуки. Запускаємо наш ехолот. Заряджений він на 98%. Зараз підгрузиться, все, пішло в нас 6 метрів глибина, дивіться. І одразу ми бачимо, що під нами 20, дуже-дуже дивись. Бачиш, яке скупчення. Да. Зараз будемо малювати. Толя, ну подивись, він там не скаче. Риби дуже багато, от прям дуже, друзі, дивіться. Нормально він в воді лежить? Да. Коротше, дивись, весь свал 9 метрів. Бачиш? Весь свал забитий білою. От ми спускаємося, 9,5 метрів. Так, дивіться, друзі, скільки зараз тут білої риби. Давайте так трошки луч змінимо. Просто забитий. Зараз ми скануємо площу аж 8 метрів. Бачите, ось знизу, вірніше тут показую, що під човном в нас п'ятно нашого, пляма нашого луча становить 8 метрів. От зараз глибина 10 метрів, теж є біла риба, але тут рівне дно. І нам треба знайти зараз саме
треба знайти нам зараз саме звал. Дивіться, 8,5 метрів. Єдине, що я ще не знайшов, мені от хотілося б, щоб виробник цих ехолотів, ПО, додав можливість перемальовувати, налаштовувати глибини, я маю на увазі кольорову палітру, тому що я так розумію, що тут розрахована на більші глибини, і от коли такі перепади там від 4 до 10 метрів, майже не змінюється оця кольорова гама, бачите? І забати ми бачимо, але хотілося б, щоб чітче промальовувало. Отут толь під нами прям плотна кількість білі, тут 8,5, 8,6 метрів. І от починаєте, бачите, з 9 метрів просто починається забито білої риби. 9-8 метрів. Ось тут, мабуть, ми і станемо, да, Толь? Так, доїхали до мене нарешті моє замовлення голівки. Джигер якраз для віброхвостів. Будемо ловити сьогодні саме на джиг голівки, на гачках. Овнер ваги 8-6. 10 грамів, і гачки у мене тут 2.0 і 5.0, це якраз буде для таких 3,5-4 дюймових приманок. Для 3 дюйми треба гачок 1.0. Так, що, я розпочну ось з отакої приманочки, якраз судакова приманка. Це приманочки від Angry Baits в мене сьогодні в коробках. Ставлю 14 грамів. Тому що ми тут на великій глибині, от якраз те, що потрібно. Гудка в мене, правда, в мене сьогодні два комплекти. Ось так буде, зрозуміло. До речі, бачили влітку, як я дуже-дуже круто, от саме на оцього розміру, на оці от приманки енгрібейтовські, я дуже класно половив. Дуже класно половив щуку на Десні. Але зі мною сьогодні там є ще набір новий, який прийшов до мене. Вудка, правда, в мене сьогодні ось така. Це кішин до 12 грамів, 2500 калдія. Але є ще в мене важкий комплект, він в мене пристьобнутий. Це Сафіна з 4000 катушки. Зараз будемо дивитися, як буде справлятися цей кішин. В крайньому випадку перейдемо. Повідець в мене 0,3 стоїть, флюровий. От. Тому що щуку ми зараз не ловимо. Ви ж пам'ятаєте, да, що зараз заборона на щуку. Якщо влетить вже, то влетить, будемо випускати. І давайте розпочинаємо. Та, взагалі, друзі, без питань. 14 грамів без страху. І вудка спокійно справляється, 3,8 дюйма в 14 грам, хоча вона заявлена, я ж не помиляюсь, ні, 2,12. Трошки вже на грані, але 14 можна працювати сміливо. Можна працювати сміливо. От зараз я на 5 метрах. Ні, Толь, дуже комфортно. Дуже комфортно з 14 грамами цієї вудки, я думав, що буде перегруз. Ні. Прям класно. Шукаємо. Шукаємо судачка. Звісно, тут треба покрутитися по цій ямі. Тому що ми завжди тут з берега ловимо. І навіть тут була в мене трофейна щука, така п'ятірка влітала з підбереговою бровкою. Судачки тут були частими гостями. Зараз, бачите, стала біль на цю яму. Тому хижак повинен тут бути. Це ми з вами сьогодні перевіримо. Головне дочекатися поштовху водички. Це вже я по білій рибі пройшовся. Таке було щось схоже на ударчик якийсь. Єсть! Друзі, оце судак впаяв. Дуже-дуже з третього закиду. Впаяв дуже гарно. Лупанув мене. Та Толя ось піді мною. Дивіться, судачок. І реально впаяв, що в мене аж тіліпнуло. Ось бачите, сьогодні правильну я приманочку поставив. Дивіться, який судачок. Ні, це Angry Baits в мене. Да, це в мене Angry Baits. Ось дивись. Так, що, його ми відпускаємо, хоча він такий заліковий у нас.
Але так, да, але він малаватий, будемо його відпускати. Ух, як він, слухай, як він цей. Анатоль, допоможи мені витягни приманку. Ага. Ось ця приманочка, я так її причепив, щоб вона не падала. І от такий от гарнюній судак. Третій закид і така ось рибка в нас вже в заліку. Так, ну, звісно, ми його зараз сфоткали і відпускаємо. Давай, друже, пливи. Продовжуємо. Початок у нас непоганий. Ну що, констатуємо факт, що вудка до 12 сміливо працює 14 грам плюс 3,8 дюйма. Взагалі без всіляких питань. Десь там на підривах ну, вже відчувається нагрузка, але я думаю, що край буде десь 16 грам для цієї вудки. Але не бажано все ж таки перенавантажувати. На течії трошки буде картина інша. Я думаю, що от якраз на течії там оці 12 грам, це вже буде потолок. 12-14 грамів. Дуже дзвінко лупанув судак, мене аж наче током пробило. І проводка в цьому місці, от зараз я згадав ту проводку минулорічну, вона, ну, звертайте увагу, ось така, на дно положили, такі тим-тим-тим, коротенькі такі підривчики, коротенькі підривчики. І така сходинка повинна бути не дуже висока і майже там по одному місцю ви повинні йти. І бачите, одразу ми вполювали з вами судачка. Сподіваємось, що це у нас не останній на третьому закиді. Добре, що на першому не сів, тому що після перших, на першому, коли в мене риба сідає, то можна вже збиратися. От. І ловимо. Я сьогодні буду повністю ловити на приманки від Angry Baits. Толя сьогодні приїхав теж з нашими українськими приманочками, з вістами, зробив він собі замовлення, поповнив свою, так би мовити, свій арсенал новими приманками. Я теж замовив, але ще не прийшли. Там такі прикольні мікси з'явилися, потім обов'язково вам покажу. От. Ну і я, дивіться, зараз буде у нас скоро розпаковка. Ось така, дивіться, гарненна коробка, бачите, яке оформлення круте. Це от якраз мені хлопці з Angry Baits прислали свою посилку, свої нові приманки. Ох ти що, подача, блін. Друзі, тільки що бачили, така подача, аж підтяжка була, але промазав судачок. От прямо ось під човном. Ми таке враження, що в нього на голові стоїмо. Ну, до речі, коли ми ловимо з берега, от саме десь от цю точку ми її докидуємо. Але приїхали сьогодні на човні. Перш за все для того, щоб промалювати тут карту, щоб розуміти, як тут звали знаходяться. Ну і пошукати трошки далі рибку від берега. Зараз у нас така тактика, в такі віялом прокидуємо. Віялом прокидуємо цю яму в пошуку, де він сконцентрований. В будь-якому випадку, десь він сконцентрований більше, десь він сконцентрований менше, десь його взагалі немає. Є, до речі, в мене з собою сьогодні ще й віби, можна буде вібами спробувати покидати. Бувають такі випадки, коли судак, ну це взагалі судакова тема, віби з човна. Бувають такі дні, коли от ми були на Переяславському водосховищі, ну ще до війни виходили, от, і взагалі на силікон жодної реакції не було, а от на віби ми як стали, просто як з кулемета клював судак на кожному закиді. Ну і взагалі такі черв'якоподібні форми, плюс форми гріперів, форми ріпстерів, ізішайнерів, якщо вам по китейку простіше орієнтуватися, судак дуже-дуже полюбляє. Хоча бачили на минулій риболовлі, ось ця форма, казалось би, да, така щуча, але судак її дуже-дуже полюбляє. Ну це саме в Ланкер-Сіті.
приманках. А до речі, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво, зніму вам відос топ, мабуть, ну, 5 або топ 10 своїх приманок по щуці та судаку. Думаю, всім буде цікаво, і розглянемо саме там бюджетний силікон. Ну, ви самі бачите, якими приманками я ловлю, що в мене в арсеналі. Думаю, для вас це буде така цікава підбірка. Щось тяну, друзі, якась рибка. Але підсіла або щось забагрилось, або підсіла без клюваки. Або ракушка, як завжди. Або біла. Да, судачок, дивіться, як підсів. Бачите? Да, прижав його, мою приманочку, вирішив він віднереститися. Зайнятися сексом з моєю приманкою. Так. Так, ну в колір ми попали. Це мій, до речі, улюблений колір. Посилання я всі залишу. І от на нього, на десні, просто дуже-дуже круто. На фети цього кольору я ловив щуку. Сподіваюсь, що в цьому році теж ми влітку половимо, тому що весні там нема що робити. Дуже-дуже висока вода буде на десні, буде паводок, буде все нести, струя. І в таких умовах там складно ловити, тому цією весною десь, може, там по старикам ми полазимо. А вже влітку будемо шукати вдачу саме на тих місцях, де ми в минулому році ловили. Кому цікаво, я ось підсказочку вам залишу. Подивіться, дуже класні відоси. Ми там з наметами виходили, там ціла серія цих відео. І непогано ловили. Там за риболовлю по 20 клювак, 5-6 риб, і всі риби такі 2-4 кілограми, 3 кілограми. Так, пропоную трошки погратися з кольорами, з розміром приманок і типом приманок. Зараз ось поставимо, дивіться, ось таке, ну, камера не передає на сонечко, ось таке, от бачите, чудове маселко з червоним перцем в розмірі 4 дюйма, Motor Oil UV. UV це каже про те, що він відбиває ультрафіолетові проміння, тобто він буде змінювати на глибині колір на такий яскравий, як під лампами. Це в нас шайнер 4 дюйми, 10 сантиметрів. І давайте спробуємо зараз поміняти нашу приманочку, тому що у нас якесь затища. Єсть! Є, друзі, є! На падінні спрацювало масло. Судак. Якраз, Толя, дивись, звідки я тяну. Бачиш, де шнур? От. От там от. Не дуже далеко, але так метрів 20 впаяв я судачка. Не дуже він крупний, я думаю, що такий, як минулий, десь плюс-мінус. Ану. А, це щучка, друзі, дивіться. Бачите, це щучка. Да, я теж думав судачок. І дивіться, бачите, вона десь була в сітці в когось. І, до речі, бачиш, які вона лежить? Друзі, дивіться. Бачите, пузо лежить на цьому. Зараз, судя по луні, взагалі грустна рибалка повинна бути. Так, ну ось дивіться, така щучка. У нас зараз заборона на ловлю щуку, щоб ви мені не дорікали, бо в мене, бачите, навіть повідець який стоїть. І от такий щупачок нам трапився. Давай, подружка. Пливи. Так, ну що? Спрацював наш масло, наше маселко в 4 дюймах. Теж приманочка під назвою Shiner, яка вже давним-давно мені полюбилась. І продовжуємо далі ловити, друзі. Зміщаємось, тому що, ну, три рибки вже є, це добре, щось я прибідняюся, але хочеться, щоб судаки в нас клювали, тому що щуки нам точно не потрібні. До речі, карта глобальна. Давайте спробуємо. О, слухай, тут 3D карти вже додали. Дивись, Толь, в преміумі. Треба собі преміум проплатити. Проплатити преміум.
Так, тому що, бачите, тут немає зараз глибин, в мене преміум закінчився, але ми, бачите, трошки відмалювалися. Так, давайте, 9 метрів, зміщаємось, де наш пульт. Слухайте, хлопці, як я тащусь от з цим мотором GPS, це просто інший вимір, я вже казав про це. Просто не треба ніяких ні мотузок, ні чорта не потрібно. Все в тебе, блін, зручно, класно. Так, до речі, вода в нас 6 градусів в ободному, якщо це комусь потрібна інформація. А ну пройди так перпендикулярно, просто... Просто прямо, да? Да, ну, пройди. Так, дивіться, у нас, до речі, 9 метрів глибина. Толя, немає зовсім ні хрена під нами. Стоїть в нас кут зараз пошуковий, бачите, ширина кута 47 градусів, можна 20 градусів і 7 градусів то для зимової риболовлі, вузький луч. От щовна, я раджу вам ставити, коли шукаєте рибу, це 47 градусів і ось середній луч можна ставити, коли вам щось потрібно чітко промалювати. Так, глибина в нас рівна, немає ніяких у нас тут, бачите, перепадів. Ось починається рибка тільки тут, Толь, аж тут починається риба. Бачиш? Да. Але це така не дуже крупна риба, хоча тут і глибина ж 10 метрів. Так, і ось такий, бачите, як бугор з рибкою, і далі нічого. І ось пішов вихід. Вихід, ні, не вихід. 9 метрів. А хоча, да, Толь, ось вихід. 8-7,5. Так от треба його проловити. Оцей вихід. 6 метрів. 7 метрів, 6 метрів. Є! Ох, ах, сошов. Сошов, друзі, бачили, така підсадка була. Ну, скоріш за все, що то я підбагрив щось, тому що таке, як підсадка була. Хоча, Толя, я тобі скажу, що ось зуби свіжі залишились. Це був, мабуть, судачок. Так, ну що, продовжуємо ми рибалити. Якісь в мене контакти є, 3 рибки є, але хочеться щось крупніше. Хоча, в принципі, друзі, я вам скажу так, що риболовля сьогодні вдалася. Погода класна, трошки такий прохолодний вітерець, але ми з Толіком вийшли, кайфуємо. Сподіваюсь, ви теж отримуєте таке естетичне задоволення, переглядаючи це відео. І прошу вас, ось такий лайкос поставити. І якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. Так, а у нас риба у дяді Толі. Судачок. Під бороду, да, взяв? А він придавив, тому що я от прям напав, він такий надмінний судавив. Ну такий він біля заліковий, але не заліковий. Я думаю, що такий десь сантиметрів 38. О, єсть! Показуй, на що. О, та то ж силікон віст. Як там? Ти що гониш, Толя? Ти що гониш? Так, от на фет віст взяв ось такий ось красивчик. Так, це розловився, да? Блін, не на ту вудку, на яку... Толя, до речі, розловив, да, нарешті розловився і... Ну, не на ту вудку. І спрацював в нього X-фет від віста. Давай фоточку зроблю тобі. Вирішили ми з Толіком трошки повернутися на берег. Зараз перекусимо. І вийдемо вже після обіду на водичку. Сподіваюсь, що і все ж таки штовхнуть. От, і як нам навіть годинник показував по прогнозу Кльова, що після часу 30, там навіть щось там, час 33 години, в цей період повинен початися вихід. Ну, сподіваюся, що це співпаде саме з поштовхом води, тому що от з 8.30 ми не бачили, що воду штовхали. Можливо, там вона в 7 ранку була, і якраз ми, коли приїхали, це вже був кінець цього поштовху, тому що водичка висока, і одразу ми тоді спіймали судачка. Зараз поки нічого. Ну, нічого, друзі, вже нам, в принципі, риболовля вдається, 4 риби в нашому активі, декілька покльовок в нас в пасиві, от, і зараз їдемо за салом.
нас закипає. Зараз буде кашка, дивіться в нас. Виглядить, как будто, як нібито хтось насрав, бачите? Тут у нас, дивіться, консервований супець ми взяли. От в нас вже тут все закипає. Красота. Як дядьки зараз поїмо. Зараз я ще з кресла собі розклам. І взагалі буде пожежа просто. Так, друзі, зараз у нас буде традиційна рубрика «Розпаковка». Замовив я ось таку красу собі. Це не кеди, не кросовки. Це силіконові приманки від нашого українського виробника «Енгрі Бердз». Зараз я покажу вам так коротенько. До речі, дуже прикольно упакували. Слухайте, це прям така упаковка. Упаковка всім упаковкам. Коротше, покажу, які я собі приманки замовив на сезон. Швидесенько. І головне, це новинки. Новинки для мікро і нано-джигу. Давайте подивимось. Так, що тут у нас? Дивіться. О, тут ціла коробка. Так, фети, дивіться. Ось в таких кольорах. Це в нас фети в розмірі 2,8 дюймов. Це дуже прикольно буде працювати по щуці. Будуть працювати класно на змаганнях, на всіляких платничках. Ось, дивіться, такі кольори. Потім шайнери. Це під десну. От дивіться, такі мікси. Дуже круто, коли виробники роблять мікси, тому що якщо ви там не оприділились з кольорами, то у вас завжди з собою є різні варіанти. Дивіться, по шайнерам. Ось такі. Це буде в нас працювати і по судачку, і по деснянській щуці. Бачите? О, дуже раджу я ось ці в кольорі сквіт краб і якось там щось там траля-ля траут, не пам'ятаю як вони там називаються. А от, рейнбоу траут, мої улюблені оці приманочки. Фети дуже круто працюють по щуці на десні. Так, ну і головне, оце найголовніше, ну шайнери ще ось такі, дивіться, бачите, ось такі от шайнери. Так, і найголовніше, мікро і нано джиг. Дивіться, ось в таких кольорах, дивіться, які крутезні приманочки. Ось так от покажу вам поближче. Бачите, да? Це Айміну 1,5 дюйма. Дивіться, яка краса. Ось такі кольори. Це, Толя, будемо ловити з тобою кунців. Ось такі кольори. Синенькі. Отака краса, бачите? Так, і саме головне. Зараз, ну, під платнички, під змагання фетики маленькі, це в нас 2 дюйма. І саме головне, ось гаряча новинка, ось такі фети, дивіться, просто можна зійти з ума. 1,2 дюйми. Дивіться, яка краса. Оце буде у нас мікруха, мікруха всім мікрухам. Закінчили, друзі, на сьогодні. Поклювало тільки зранку, і, ну, що ми реально помітили, це те, що зранку ще якось там на ямі ми знаходили стада білої риби і більш-менш якось прокльовувало. А після обіду, коли ми вийшли, все, якось вона десь пішла і взагалі жодної клюваки. Там у Толі підсіла одна рибка. А, жодної клюваки. В мене щось там сіло дуже непогано. Ой-ой-ой, оце щось... дивіться, що робиться. Блін, Толь, зійшла. Ти представляєш? Я думаю, що то судачок підбагрився, ну такий гарненний, тому що він так жав добряче. Думаю, там за кіло було, але я його протримав там щось хвилинку.
І на цьому все. Все, друзі, збираємось. Думаю, що в це місце, може, ми завітаємо десь через 3 неділі, а на наступному тижні ще ми зганяємо в іншу точку. І сподіваюсь, що старі русла Десни, я маю на увазі заливні оці затоки Десни, вже порозмерзаються, і ми нарешті вийдемо туди і пошукаємо там хижака. Всім подякував, слава Україні, і побачимось на наступних рибалках, друзі.